До редакції телеканалу «Аврора» звернувся чоловік, який 2 доби перебуває на Ягодині. Каже, від учора не може виїхати з України. Мовляв, черга перед пунктом пропуску Ягодин розтягнулася на більше як 20 кілометрів. Ситуація на автопереході Ягодин-Дорогуськ з вантажними автомобілями. З 27 червня було прийнято рішення пустити пусті автомобілі окремою чергою. Сьогодні в нас є 2 доба, як не пускають вантажні автомобілі, які без вантажу окремою чергою пункт пропуску Ягодин. Одначе митники кажуть, розмежування автомобілів завантажених і порожніх відбувається вже всередині пункту пропуску. А перед в'їздом на митну територію на магістральній дорозі автомобілі стоять у загальній черзі. Станом на обідню пору на Ягодині на виїзд з України 1500 вантажівок. Причина такого колапсу на кордоні – зміна схеми експорту сільськогосподарської продукції. Бо ж морські порти заблоковані, тому експорт – сухопутний.